Волинські рятувальники бережуть кожне життя. Так, за інформацією ДСНС Волинської області, 21 серпня відділення рятувальників 6-ї ДПРЧ спрямували за викликом у село Озеро Ківерцівської громади. Там на подвір'ї приватного будинку у вигрібну яму провалився кінь. Рятувальники частково розібрали муровану конструкцію, окупали її навколо і сформували своєрідні сходинки. Тож гнідий поволі піднявся на ноги і вибрався із пастки. Тварина не зазнала суттєвих травм. Надвечір працівники групи рятувальних робіт врятували й песика. На території закинутого домогосподарства у напівзруйнований погріб втрапив пухнастий. Його скавуління почули сусіди і зателефонували на 101. Рятувальники за допомогою собаколовки підійняли чотирилапого з ями.